Доброго дня, шановні колеги. Дякую, що зібрались в цей військовий час. У нас не повний склад комісії, але тим не менше є двоє членів комісії. Тому пропоную прийняти за основу порядок денний позачергового засідання постійної комісії Київської міської ради з питань місцевого самоврядування, регіональних та міжнародних зв'язків. І якщо є якісь пропозиції до порядку денного, то прошу висловитися. За основу, а потім в мене є одна пропозиція. Окей, тоді хто за основу порядок денний? Два за, проти – нуль, утримались – нуль, рішення прийнято. Пропозиції? Другим пунктом порядку денного є розгляд проекту рішення за поданням депутата Київської міської ради Сергія Тарана. Він просив, якщо можна, щоб без нього не розглядати, перенести на наступне засідання, коли він зможе взяти участь в нашій комісії, щоб доповів безпосередньо цей проєкт рішення. Якщо не заперечуєш, я би просив перенести на наступне засідання. Окей, хто за перенесення цього питання на наступне засідання? Два – за, проти – нуль, утримались – нуль, рішення прийнято. Так, тоді в цілому виходить з пропозицією про зняття другого пункту. Голосуємо за порядок денний в цілому. Хто за? Два – за. Проти – нуль, утримались – нуль, рішення прийнято. Оскільки в нас ще сьогодні сесія, то прошу, давайте так, в оперативному режимі пройдемося по тим питанням, які залишилися. Це перше питання про розгляд проєкту рішення Київської міської ради до дня про перейменування Арки Дружби народів міста Києва відповідно за дорученням секретаря Київради 26.04.2022 року. Чи є хтось з представників? Представників немає. Ну, давайте тоді коротко зміст рішення. По суті, в умовах сьогоднішньої військової агресії Російської Федерації проти України автор проєкту, по суті, пропонує доцільність якомога швидшої заміни та присвоєння назв об'єктам міського підпорядкування, в першу чергу тих назв, які пов'язані з Російською Федерацією, а також країнами-агресорами, які підтримують їх діячами. Проєкт рішення Київської міської ради підготовлено з метою врахування інтересів громади міста Києва та ствердження шляху до свободи основнаціональної ідеї українського народу. Тому автор, власне, просить актуалізувати це питання саме зараз, в військовий час. Глобально немає заперечень, і це очевидно. Пропонована назва «Свобода українського народу» в проєкті, зазначена суб'єктом подання. Але є нюанси по зараз правильно засідає комісія з питань культури, і там будуть правки. Ваша комісія профільна. Можливо, трохи почекати перенести це питання, бо нам тоді за регламентом треба буде збирати ще раз комісію після того, як розглянемо неправильну комісію. А вони питання ще не дійшли? Вони ще не почали, вони їх на 10.30. Смисл в тому, що вони будуть не перейменування, а найменування. І там ще будуть про вжиття деяких заходів до всього комплексу. Ну, оскільки у нас сьогодні... Ми можемо підтримати з правками комісії. Я пропоную в такому... Да. Якщо вони редакції. Суттєво не міняють... Ну, мені здається, в нас суттєве питання – це яка буде назва цього об'єкту. Мені здається, що то, що запропоновано «Свобода українського народу», відображає те, що зараз у нас відбувається в країні. Тому, якщо не поміняється суть цього самого проєкту, а будуть там технічні правки, технічні, які пов'язані з там, облаштуванням самого об'єкту... Питання назви, воно буде змінено чи ні? Ні, назва залишиться така – «Свобода України». Арка «Свобода України»? Українського народу, так. Чи «Свобода українського народу»? «Свобода українського народу». «Свобода українського народу». Там буде... Да. Тоді, якщо, вони, питання, якщо суть не поміняється, мені здається, що ми можемо підтримати з урахуванням технічних правил, які будуть напрацьовані комісією культури, оскільки це там об'єкт культури, можливо, у них є якісь там зауваження до самого об'єкту. Так, що так, з ним робити далі і як він має функціонувати. Якщо не заперечуєте, то можемо так. Єдине, що у нас по цьому питанню є лист Васильчука. Я так розумію, він пропонував якраз іншу назву. Дві інші назви. Або а Васильчук є? Ми телефонували? Запрошували. Ні, ну ми запрошували 514, напевно, треба йому зателефонувати, бо він... Ні, я телефонував, писав, він фізично не буде присутній, на жаль, на пленарному засіданні, він не в Києві, тому... Так. А які пропозиції у нього? Арка Свободи або Арка Злуки. Арка Злуки.
Якщо моя суб'єктивна думка, то мені здається, що свобода українського народу, воно об'ємніше і правильніше. Ми, слава Богу, в 21 столітті не розлучалися ні з ким, тому арка злості. Там другий абзац, де назву, якщо ви назву шукаєте. Я виняю цю. Соборності. Або злуки. Хотілося б, бачите, з одного боку є ініціативи, з іншого боку немає доповідачів. Мабуть, не дуже актуально для людей це питання, раз ніхто не хоче приходити на комісію і відповідно відстоювати свою позицію. Так. Тоді, по суті, у нас є кілька альтернатив з нас. Одна альтернатива – це арка свободи українського народу. А Васильчук звертався в комісію по культурі? Ні, він звертався безпосередньо на Бондаренка. Бондаренка цей лист розписав на комісію з питань культури і на комісію з питань самоврядування. Ми голосування не робили по цьому проєкту, так? Ну, взагалі, голосування публічне, опитування. Ні. А можна було? Насправді. Так, тоді є пропозиція, виходить, з одного боку від Бондаренка – це свобода українського народу, а альтернативна від Васильчука – це… А можна готувати справи, щоб все ж таки пропозиція така більш чітка і зрозуміла? Ну, не формально, а по суті. Соборності або аркозовки. Ви за яку? Мені здається, що в тому вихідному проєкті «Свобода українського народу», бо зараз ми якраз, напевно, і боремося за свою свободу. Я би підтримав. Мені нагадує назву в Кубі. Країна Куба, країна свобода, насправді вона не свободна. Тому тут питання з історичної, ну, з таких моментів. Мабуть, арка єдності була б доречніша. Ну, ми не давали чи солідарності. Ми таку пропозицію не надавали, але насправді. Але нам би довелося тоді утриматись від голосування, зважаючи на сьогоднішній склад. Комісії ми не змогли. Окей, тоді ставимо на голосування по черзі. Питання про назву, зміни назви відповідно арки Дружби народів на арку Свободи українського народу. Хто за? Два за. Хто проти? Ну, утримались. Ну, рішення прийнято. Єдиний коментар, що так і ми домовлялися з тими технічними правками, які будуть, можливо, на комісії культури. Якщо вони суть не міняють, назва залишається та, яка запропонована. Так, тоді у нас змінюється, виходить актуальність 1-1. Ну, залежно те, що немає доповідача, ми вроді трошки. Рішення прийнято вже по проєкту рішення. Тоді ми просто його приймаємо до відома і на цьому завершуємо. Так, переходимо до розгляду другого питання. Відповідно, ми його зняли, тому по факту другим питанням буде розгляд проєкту рішення Київської міської ради про погодження призначення Андронова влади на посаду заступника голови Київської міської державної адміністрації з питань здійснення самоврядних повноважень за дорученням міського голови, заступника міського голови, секретаря Київради від 13.05. Ну, доповідачі, я так розумію, до нас на комісію не ходить. Принципова позиція в військовий час. Тому глобально була, з точки зору сьогоднішнього стану, проєкт рішення став актуальним в зв'язку з тим, що заступник мера Харченко Олександр був звільнений відповідно військовий період за певних обставин. Тому є пропозиція щодо очолення цієї посади відповідно паном Андроновим. Пропоную підтримати проєкт рішення про погодження призначення Андронова на посаду заступника голови Київської міської державної адміністрації від 13.05. Ось на увазі самоврядних повноважень, з тими самими повноваженнями, які були в Харченко, так. Ну, тобто в рамках тих повноважень, які розписані заступника на цій посаді. Хто за?
2 за, проти 0, утримались 0, рішення прийнято. Ну, я з точки зору підтримки цього напрямку скажу, що сьогодні навіть там в поїздці в Вроцлав було зрозуміло, що місцеві громади вони мають дуже важливий вплив з точки зору взаємодії горизонтальних відносин між собою. Тобто є звичайно міжурядові по суті структури, які між собою дають повністю таке масштабне фінансування, підтримку і так далі. Але і місцеві громади, і громадські організації на рівні кожного окремого міста, як мінімум Європи, точно вони готові надавати і співпрацювати. І в цьому плані, я думаю, що нам комісії треба досить активно попрацювати. Те, що там робить Дінара, те, що я комунікувала з Тарасом Голотою щодо міжнародних зв'язків. Нам треба подумати, як навіть апаратом і секретаріатом поглибити цю співпрацю, тому що падіння економіки України очевидне і незворотне, і питання підтримки наших сусідів, партнерів, воно може бути таким досить необхідним, особливо для соціально незахищених верств населення, які залишилися в Україні, в тому числі і в Києві. Бо при падінні економіки постраждають, по суті, всі без цієї підтримки. Якщо ми не зробимо з свого боку певні дії, то ми б хотіли, щоб просто, можливо, навіть в рамках робочої групи, порозподіляти по тим містам, які, наприклад, є, чи в нас, можливо, є якісь комунікації ближчі, якісь особисті контакти. Навіть з того, що я займаюся, особисті контакти і ця горизонтальна історія, вона дає можливість конкретні якісь речі шукати, привозити, там, привозити гігієну, гуманітарну, продукти харчування. І хотілося б, щоб просто наша частина і наш апарат в цьому активно співпрацював, бо за ці там 2 місяці глобально не бачила активних рухів, зрозуміло, що військовий час, але зараз я думаю, що воно дуже актуально. Ми не так активно працюємо з громадами зараз там з точки зору есенів, тому що хтось роз'їхався. Ну, кожен окремо це працює не так системно. Тому тут треба подумати і хотілося б почути пропозиції. Ми на військовий час, підсумовуючи, на військовий час готові проводити в меншому складі комісії, але якщо один член комісії десь за кордоном домовляється якраз за співпрацю. Так, звичайно, в тому числі. Є пріоритети, які точно можемо не правильно враховувати, розподіляти свої зусилля в різні напрямки, в тому числі і на міжнародну співпрацю з колегами з європейських міст. Так, я у Тараса спросила пропозиції, які є насправді, і ну, по містам там якийсь план певний напрацьовуємо. Якщо у когось є ще якісь ініціативи, то що ми в принципі максимально змогли реалізуватися. Я думаю, що управління, яке забезпечить комісію, може з Тарасом відпрацювати. То, що в них є, ну, хоча б там 5-10 міст, якісь, можливо, навіть не столиці, а можуть бути менш, ну, бо в принципі столиці це централізовано, якісь частину вже повідправляло. Але питання на системній основі, в моєму баченні, в принципі, навіть на з'їзді цих самовідрядних структур, по суті, Польщі, було про те, що, ну, якщо ми забезпечимо хоча б одну фуру якоїсь гуманітарки з міста побратима, чи з міста якогось невеличкого супутника столиці, це може бути хорошою, ну, хорошою підтримкою, як мінімум, наприклад, для тих же військових наших, які зараз захищають там на Миколаївщині чи на в напрямку Запоріжжя, Україну. І не говорячи вже про тих людей, які входять в ті самі ОСН на рівні Києва і залишилися десь теж, можливо, без таких глобальних джерел фінансування, робіт і так далі. Ну, це просто як побажання, хотілося б там за тиждень напрацювання якісь групу отримати від апарату, щоб це було зручно. Так, тоді ми порядок денний вичерпали оперативно. Дякую всім за участь, всім миру і нам перемоги всім. Дякую.